Йому сьогодні мало б виповнитися 37. Олег Перегуда із позивним «Скіф» з Івано-Франківщини, командир роти 80-ї окремої десантно-штурмової бригади ЗСУ, загинув у червні 22-го на Донеччині. Чоловік так і не встиг втілити в життя свою мрію – побудувати реабілітаційний центр для ветеранів війни. Ідею відкриття такого закладу боєць загрівся ще після повернення з АТО. Тоді ветеран відчув всі труднощі адаптації до мирного життя після дворічного перебування на фронті. Справу загиблого захисника продовжила його дружина, рідні та побратими. Саме це центр нашого комплексу реабілітаційного, це наша спортивна реабілітаційна зала. Василина проводить екскурсію майбутнім реабілітаційним центром для військових. Каже, кожна кімната в цій будівлі має своє призначення. Тут якраз буде розташована наша ерготерапевтична кухня на ось цій стіні для відновлення втрачених навичок верхніх кінцівок наших військових. Все, як планував і задумував її чоловік Олег, розповідає жінка. Сам він так і не встиг реалізувати цей проєкт. Навіть коли щось робиться, інколи думає, так, а як би Олег це хотів зробити, як би він це бачив. Олег Перегуда ще брав участь в Революції Гідності. Після Майдану пішов добровольцем в АТО. Служив Нацгвардії, тримав оборону найгарячіших точках на Донеччині, командував взводом. Після поранення в 2016-му демобілізувався. Цивільна адаптація після пекла війни далася йому нелегко, пригадує Василина. Тоді і загорівся ідеєю створення реабілітаційного центру для таких, як він, ветеранів війни. І ми зіткнулися з проблемою такої десь оцього проміжного періоду від військового життя до цивільного. Є таких сімей багато, і є складнощі з цим переходом. Не завжди один одному знайдуть розуміння, в сім'ї підтримку. І, напевно, мають бути такі заклади, реабілітаційні центри, які зможуть цю проблему якось полегшити. Василина пригадує, як чоловік вперше її привіз до старої водонапірної станції на околиці Калуша, та як радів, що нарешті знайшов те ідеальне місце під свій центр. І навіть підшукував фінансових донорів, які б допомогли із облаштуванням закладу. Але почалася війна. І 24 лютого він пішов захищати нашу країну. В червні 22-го Олег загинув. В пам'ять про коханого дружина вирішила втілити в життя його мрію. Це, напевно, зараз сенс мого життя, насправді. Я не знаю, якщо б не цей проект, як би взагалі склалося моє життя, ну не знаю, чи було б стільки сили і бажання, мотивації рухатись далі, навряд чи. Василину підтримали племінниця захисника Юля і Оля, а також його побратими. Оформили оренду водонапірної станції і гуртом взялися облаштовувати там реабілітаційний центр. 450 Прикарпаття – це якраз назву придумав мій чоловік Олег, і ми навіть не думали про те, щоб якось її міняти. Кодування 450, коли командир виходить на зв'язок до свого побратима і питає, як справи, якщо чує в рацію 450, то він знає, що все добре, все спокійно. Мені як фінансисту було важливо розуміти, скільки тут треба грошей. Сказали, ми порахували, це буде коштувати 16 мільйонів гривень. Сума їх не налякала, кажуть жінки. Склали перелік робіт, розділили їх за першочерговістю та почали шукати фінансування. І Олега друзі, наші друзі були першими, хто долучилися, допомогли фінансово, і ми змогли зробити дах. А потім вже ми почали багато контактувати з місцевим бізнесом, дуже відгукуються матеріалами, тобто багато нам передають обладнання з-за кордону. Жінки організовують збори в соцмережах та подаються на різні гранти. Нещодавно виграли фінансування на підведення комунікацій та кондиціонери. Тут не було дверей. Бо вхід був звідти. З двору ми тут двері вибили, і тут в нас були великі двері головні, ми зробили тут вікно. Планують також облаштувати спортивний майданчик, альтанки, теплицю та навіть пасіку. Для нас це дійсно пам'ять про Олега, але так само розуміємо, наскільки потрібно це хлопцям, які повертаються з війни. Максимально отримали якісну реабілітацію і вернулись до такого цивільного життя. Роботи ще чимало, кажуть жінки, та вже влітку планують відчинити для ветеранів двері свого закладу. Жанна Дучак, Зіновій Автонас, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».